Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із нашим національним святом, із Днем Українського Прапора. Закликаю вас і далі підтримувати Сили оборони України, щоб український стяг повернувся у кожне українське селище, місто або село. Я переконаний, що саме так і станеться, рано чи пізно. Також сьогодні День українського прапора святкували російські окупанти у тимчасово окупованому Криму ось отакими феєрверками, а ще не обійшлося без нічних святкувань у Москві. Дорогі співвітчизники, сьогодні ми відмічаємо День государственного флага України і українського народу. З праздником вас, дорогі друзі. Вже вкотре у столицю так званої Російської Федерації завітали невідомі добрі безпілотники. Україна сходить з ума. В 3 часа ночі безпілотники. Ви що, вообще що ли здурели? Ужас, просто страх. Корінні москвичі обурені. Пропагандисту Соловйову чомусь удари по Москві не подобаються, і він пропонує домовлятися. Ночі опять удари безпілотників, і, слушайте, ребята, ну давайте вже договоримося. Ну а тим часом щось дуже дивне сталося із Владимиром Путіним. Достигло в мировому ВВП 26%. Росіяни сьогодні вранці дуже раділи ударам по Україні, дуже раділи, що вони знову перемогли зерно. Ну і цієї ночі було також громко і в Одеській, і Ніколаївській областях, це вже по нашій роботі. Натомість наслідки так званої спеціальної військової операції вигрібали вже навіть не мешканці Білгорода, як було минулого року, а москвичі. Десь в 3 часа утра я просипаюся від дуже-дуже громкого звуку. Вначалі був гул, а потім перший хлопок. Бавовна. Не сильний. І ще два сильних хлопка удара. І тут різкий такий звук, я спочатку нічого не зрозумів. Так, точно, даремно цей росіянин переїхав із Самари до Москви. Перший раз у мене такий в житті. Я не москвич, я з Самари. Я неділю назад приїхав. Мамочка! Поїхали отсюди зройно! Ми уїжджаємо завтра, ми не залишаємося тут. Російські пропагандисти подивилися, що там росіянам повибивало вікна, послухали, як вони скаржаться, і сказали, що це насправді дуже добре. І кадри там як прилетіло, ну, коли прилетіло в громадянську структуру, може бути, і в цьому нет нічого страшного, навіть наоборот. Та й взагалі, варто так робити кожен день. І такі удари відбуваються реально, вже майже кожного дня. Я вважаю, що треба поступати більш жорстче. Кожен день так треба. За підрахунками самих росіян, удари по Москві відбуваються усе частіше і частіше. Це зростаюча тенденція. Ну а цієї ночі прилетіло знову по Москва-Сіті. Це вже, до речі, вчетверте. Атаки відразили наші сили ПВО, об этом сообщили Міноборони. Вон, летит, видела, я сняла. Офигеть. Опять туда же. При тому, як завжди, росіяни кажуть, що насправді вони усе збили та посадили. Два із атакуючих столицю була унічтожена средствами ПВО в воздухі. Ну, щонайменше один безпілотник вони справді або збили, або посадили, тільки зробили це так, що він влучив у іще один російський будинок. Посмотрите, дыра, ну, приблизительно розміром з футбольний м'яч. В общем, удар прийшов прямо в дом. Что сказать? Во-первых, надо наших ребят-ПВОшников похвалить, потому что они большие молодцы. Ну от летів собі добрий безпілотник, нікого не чіпав, мав долетіти до своєї цілі, а росіяни узяли та й почали по ньому стріляти і отримали такі наслідки. Хоча, можливо, насправді, так звану Росію знову підставила Україна. І, можливо, київський режим спеціально порозставляв засоби ППО у російських кварталах. Зв'язано с преступными действиями киевского режима, который долгие месяцы целенаправленно размещает и тяжелые вооружения,
і системи противовоздушної оборони в жилих кварталах. Ну а що стосується іще одного дрона, то росіяни кажуть, що вони успішно його посадили своїми засобами РЕБ, і саме тому він випадково, вже в четверте, нагадаю, влетів у Москва-Сіті. Третій безпілотник був подавлен средствами радіоелектронної боротьби і потеряв управління, совершив столкновення з строящимся зданием комплекса Москва-Сіті. Ось отак яскраво росіяни відзначили День українського прапора і планують іще масштабні святкування Дня Незалежності України. Не з тривогою, но з таким інтересом. Ну, як-то тривожно мені все одно. Жду завтрашній день, коли вони там почнуть відмічати свої безумні праздники. Але і ви майте на увазі, друзі, росіяни можуть спеціально на День Незалежності України влаштувати масовану атаку. Будьте готові та бережіть себе. Москва ж регулярно пропускає удари, буде пропускати їх і надалі, більше та більше. І я згадую слова Соловйова, того самого пропагандиста, іще у травні місяці, коли були перші атаки на Москву, і він кричав, що має бути термінова відповідь, і ось час іде, а відповіді немає. Доводиться терпіти. Якщо ми зараз не відповімо, то внутрі країни буде дуже багато питань. Ну, що робити? Потерпимо. Скажу іще декілька слів про ефективність таких атак, тому що я бачу, що у коментарях інколи українці дуже незадоволені, що ми за один день просто не узяли і не зруйнували усю Москву. Мета атак у самісіньке серце бізнесу так званої Росії насамперед психологічна. Ну і іще, я нагадаю, це примус росіян розтаскувати засоби протиповітряної оборони, бо їм їх не вистачає. Ну, к сожалению, техніки этой не хватает, я уже объяснил по каким причинам. Они ушли для защиты Белгородской, Брянской области, Курской и Крыма. І в результаті образувались некоторі брижі. Але пізніше будуть інші цікаві ефекти для так званої Росії. Ну і маю іще сказати про Владимира Путіна. Щоб ви не подумали, що я жалкий старик, який срет в чемодан. Так ось із Путіним відбувається щось дуже і дуже дивне. Але про все по порядку. Він учора спочатку привітав росіян із Днем прапора так званої Росії. Дорогі соотечественники, сьогодні ми відмічаємо День государственного флага. Вот так мы святкуем святом Российской Федерации. Ну а далі він у заздалегідь записаному відеозверненні до учасників саміту БРІКС постійно кашляв. Благодарю вас за внимание. Саміт відбувається у Південно-Африканській Республіці, але Владимир Путін туди не полетів, бо він боїться, що його там заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Тому замість Путіна полетів туди Лавров. Радушний прийом, вот так, з національним колоритом. До речі, Путін також і відмовився летіти у Туреччину цього місяця. Але повернімося до саміту БРІКС. Так ось, коли учасникам саміту увімкнули його відеозвернення, то у Путіна було щось із голосом. Дорогі друзі, рад приветствовать представителей государственной структуры бизнеса, експертів і отраслевых спеціалістів, які зібралися на встречу ділового форуму в рамках. Адміністрація Путіна не пояснила, що це взагалі було. Можливо, Владимир Путін просто перетворився на бойового робота Шойгу. Товариш міністр оборони Російської Федерації. Я інтелектуальний помічник воєнного образування. Але це не усе. Дуже дивне, що учора робив Владимир Путін. Під час одного із засідань Владимир Путін забув, на якій руці у нього годинник, і дивився зовсім не на ту руку, а потім нервово того годинника знімав та крутив у руках і знову забував, куди він його подів. Здається, у діда прогресує маразм. Росія вошла в п'ятірку крупніших економік міра. Що над нами? Ця заграниця тепер сміється. Але я не вірю, що Владимир Путін зможе померти від старості. Він точно не подохне своєю смертю. Але як би там не було, ми маємо і далі робити свою роботу та наближати українську перемогу. Не хочеться умирати, чесно говоря, вообще не хочеться. Совсем не хочеться. Я не понимаю, почему приходится говорить в 23-м году, но как-то хотелось бы отметить немного. Вообще не очень хочется. Але їм доведеться. Завдяки силам оборони України і ми із вами мусимо, зобов'язані і далі максимально допомагати українському війську.